Останній дзвоник цьогоріч для більшості здобувачів освіти пролунає вже цієї п'ятниці. 31 травня майже всі ліцеї та гімназії Чернівецької громади завершать навчання. Про це повідомляють на сторінці управління освіти Чернівецької міської ради. Зокрема, останній дзвоник пролунає у 48 закладах загальної середньої освіти – комунальних та приватних. Ще 6 завершать навчання 7 червня. Це 5 ліцеїв та 1 гімназія. До слова, цьогоріч у громаді понад 1300 випускників 11-класників. А загалом у Чернівецькій громаді є 45 комунальних закладів загальної середньої освіти та 9 приватних.